Найбільша мрія, аби на Великдень з вами, аби на Великдень разом, аби на цей. Привіт, мої рідні, які новини у мами? У мами, як завжди, вона нині хліб пече. Мої живі всі, мій спокій на волосині. Мої живі всі, чи інші ті не мої? У Львові якась матуся ховає сина. У тисяч не залишилось дому, сім'ї. І що я скажу, що десь за межею меж ми всі на Великдень разом воскреслі світлі? Що ти нас так любиш, що знову усіх збереш? Якщо не у цьому, то значить на тому світі? Я плачу, мій Боже. Це все, що мені дано. Малесенькі вклади, мов кроки до перемоги. А ти перетворюєш кров у густе вино. З малих спотикань будуєш диво дороги. Я плачу, мій Боже. Я плачу, бо досі є потреба вертатись. Мова, діти і хліб. На фото племінниця дірку показує. Від зуба, який вже випав, трохи болів. Запитує мама, як я? Ліпше за всіх. Тут люди творять чуда. І я не вигадую. Он полька з волоссям білим, як перший сніг, частує заплакану дівчинку шоколадом. Запитує мама, як я? Чи розповім, що знаю нарешті, що було найціннішим? Що більше, ніж слів, ніж осиротілих віршів, хотіла би повернутись у рідний дім.